продається діючий бізнес «Готель-баня» на три сімейні номери. Кухня, кімната відпочинку, баня і джакузі. Готель загальною площею 100 квадратних метрів. Земельна ділянка 9 сотин, приватизована. Є державний акт. Готель зареєстрований на букінгу. За рейтингом сайту 9 балів. За детальною інформацією звертайтеся за номером 099-242-37-36. В Ужгороді по вулиці Капушанській продається двокімнатна квартира в новобудові. Другий поверх – 65 квадратних метрів. Ціна – 47 тисяч умовних одиниць. Звертатися за телефоном 066-106-46-64. У Мукачеві продаються земельні ділянки під будівництво житлового будинку в районі Інтуриста – Баняски по 8 сотин, розмірами 25 на 35 метрів. Поруч ведеться будівництво житлових будинків, є дорога, проводять роботи із підключення комунікацій. За детальною інформацією звертайтеся за номером 095-198-57-82. У селі Лісарня Мукачівського району продається земельна ділянка при дорозі під будівництво. 14 сотин і 4 сотин – охоронна зона біля річки. Поруч є бази відпочинку. Хороше місце, свіже повітря, курортна зона. За детальною інформацією звертайтеся за номером 095-198-57-82. У Мукачеві продається трикімнатна квартира в центрі міста в Старочеському будинку. Загальна площа квартири становить 109 квадратних метрів. Хороший житловий стан, паркет, автономне опалення. Звертайтеся за телефоном 095-198-57-82. У Мукачеві на вулиці Набережній продаються елітні трикімнатні квартири під ключ. Квартира загальною площею 100 квадратних метрів з гаражем та підсобними приміщеннями на два автомобілі 50 квадратних метрів. За інформацією звертайтеся за номером 099-242-37-36. Продається земельна ділянка в селищі Чинадієво Мукачівського району по вулиці Волошина 269/4. 5 сотин під селянське господарство і 15 під будівництво житлового будинку. Знаходиться ділянка на центральній дорозі при в'їзді в Чинадієво зі сторони Кольчина. Всі комунікації є. Звертайтеся за телефоном 095-260-97-58.